Знаєте, ми бачимо фактичне ігнорування Службою безпеки України цієї теми. Я думаю, це не випадково, я думаю, це певна політична позиція. Ви знаєте про політтехнолога Ігоря Шувалова, який московський політтехнолог, який фактично керує інформаційною службою Інтера, який, знаєте, привносить сюди російські стандарти. Тому що якщо ви порівняєте російські ЗМІ, ви побачите дуже велику відмінність від українських ЗМІ. Ми тут можемо сваритися один з одним, ми можемо показувати різні глибокі розслідування. В нас дуже багато критичності один до одного, і це часом вже навіть з перебором. Але російські ЗМІ зовсім інші. Вони створюють віртуальну реальність про прекрасне життя, яке там влаштовує Володимир Путін, і про те, як він все правильно бомбить Україну і Сірію. Але не в тому справа. Так от, Шувалов – це представник кремлівської школи пропаганди, який тут, в Україні, намагається створювати з посередництвом такого інструменту, як телеканал, таку ж саму віртуальну реальність. І я думаю, це питання в першу чергу і до журналістської спільноти, тому що там працюють українські журналісти. І хотілося б, щоб відповідальність ми ділили і між державою, щоб держава не втручалася особливо в телеканали, а щоб українські журналісти, які там працюють, теж мали честь і гідність і не дозволяли кремлівським пропагандистам собою керувати.